Перекриття доріг пікетують законопроєкти щодо ринку землі. Миколаївський зоопарк привезли двох слонів. Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні о 9:30 на головних автомагістралях України розпочнуться акції протесту «Ні розпродажу України». Про це повідомили на офіційному сайті Всеукраїнської аграрної ради. Аграрії пікетуватимуть законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, яким відкривається ринок землі. Зокрема, в Миколаївській області перекриватимуть автошлях М14, окружну дорогу Миколаєва в бік міста Баштанки. Дінкар та шанті. В колекції Миколаївського зоопарку поповнення. Вчора, 10 листопада, двох азійських слонів доставили з угорських зоопарків. Дев'ятирічний дінкар обслідує зимовий вольєр. Потрапивши сюди 10 хвилин тому, на нього вже подивився 8-річний Олександр Кузьменко. Хлопець каже, раніше бачив слонів лише по телевізору. В районі, що вони такі великі і дуже добрі. Якщо б вони були не такі спокійні, то б вони могли б все тут розтрощити. Одному 11, іншому 9 років. Старшого Шанті і молодшого Дінкара привезли з зоопарків Угорщини в рамках європейської програми збереження та розмноження рідкісних видів. Ми реконструювали слонівник, зробили капітальний ремонт, побудували пішохідний мостик. 2 роки в нас пішло, щоб утримати слонів. І в кінці минулого року ми вже знали, що слони будуть у нас. Експонується лише молодший, старший слон Шанті на карантині, де бешкетує, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Ми багато років утримували слонів, і для нас це не новий вид, на відміну від жирафів. Ось хоча є свої тонкощі. Це 2 хлоп'яки. Їх потрібно знайомити один з одним. Це молоді тварини. Один з них – великий хуліган. Він змінює вже 3-й зоопарк. Будемо працювати. 2 слонів та 2 жирафів обміняли на народжене в Миколаєві біле медвежа. Транспортували одних з найбільших тварин на суші до зоопарку з поліцейським ескортом. Патрульна поліція Миколаївщини забезпечила безпеку дорожнього руху під час транспортування до Миколаївського зоопарку 2 слонів. Обійшлося без подій, звіри доставлені до свого місця перебування. Все добре. Про особливості перевезення живих вантажів розповідає Іван Редікоп, який привіз слонів до Миколаєва. Потрібно дуже повільно їхати. Різко гальмувати не можна. На поворотах потрібно повільно їхати. Годувати їх потрібно. Транспортування слонів коштувало Миколаївському зоопарку близько 23 тисяч євро. Слонів в Миколаєві не було 10 років, сказав директор Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина з нашого ранкового блоку. Більше новин дивіться о 13:30. Бажаю вам вдалого дня.